Ірина Стасюк. Я займаюся живописом уже 10 років. Люблю працювати в таких стилях, як романтизм, сюрреалізм та космізм. Але особливим і рідним мені став символізм, та як цей стиль дозволяє передати концепцію на полотні, філософський задум художника. І мова символів знайома і зрозуміла кожному. Думаю, що це стилі майбутнього, які ще можуть багато про що нам розповісти. Працюю з холодною гамою, яку я дуже люблю. Вона є для мене насправді теплою, ніжною і чуттєвою. Дозволяє передати справжні почуття, які завжди глибоко сховані, тому здаються містичними і таємничими, в противагу теплій гамі, що лежить на поверхні. Захопившись містичною тематикою, я створила ряд картин, одну із яких я зараз представляю. Вона має назву «Гармонія небесних сфер». На творчість мене надихає музика, всесвіт, наука та давня міфологія. Так, дане полотно я зобразила у вигляді рунічного каменю. Навколо нього руни футарку, давня абетка, яка розповідає історію Всесвіту. Усередині світове дерево Ігдрасіль, яке виросло ще до появи богів та планет, і є основою всієї світобудови. Коріння цього дерева пов'язують три нижні світи, гілки три верхніх, а також, переплітаючи між собою, вони додатково утримують в рівновазі три серединних світи, до яких належить і наш. Верхній світ – Асгард. Височить над усіма світами. Саме тут знаходиться жадана Вальхала і житло верховних богів Асів. Тут живуть хранителі світового порядку, які стежать за гармонією у всіх світах. Ванахейм – домівка богів, що відповідають за плодючість будь-якого роду, продовження роду і сексуальність в цілому. Тут панує спокій і достаток. Альфгейм – світ світлих енергій та вічних веселощів. У ньому живуть ельфи, добрі духи та інші позитивні істоти. Середній світ – Муспельхейм – вогняний світ. Його населяють істоти з вогню, яких називають турсами. Вони володіють потужною силою перетворення, творенням та руйнуванням. Цей світ існував ще до появи всіх інших і вважався обителю пристрасті. Мідгард – основний простір для проживання людей. Це все матеріальне, що існує у Всесвіті, а також почуття, сильна воля, міцний дух. Йотунхейм – зосередження інтелекту, сили розуму і безмежної фантазії. Це світ велетнів, йотунів, які старші за деяких богів і дуже сильні. Нижній – підземний світ. Хельхейм – місце завершення шляху всього, що померло своєю смертю, будь то стара людина, осінній лист чи зів'яла квітка, і представлений у вигляді погребального дракара. Свартальфхейм розташовується між світом людей Мідгард і світом мертвих Хельхейм, є домівкою двергів гномів. Ніфульхейм – найдавніший світ холоду, темряви і цілковитого застою. З'єднання енергії цього світу із енергією Муспельхейма народилась перша істота – Імір. Тобто всього 9 світів, які я зобразила у вигляді 9 планет нашої сонячної системи. У моєму уявленні світ створений музикою, музичними вібраціями. Так, гармонія сфер – античне і середньовічне вчення про музично-математичне влаштування космосу, розповідає, що рух породжує гармонію, оскільки звуки, що виникають при цьому русі, благозвучні швидкості світил, розраховані в залежності від відстані між ними, виражаються числовими відносинами консонанс. Як і Платон і Цицерон,
виділяє в небесній гамі октав 8 ступенів, співвіднесених зі світилами. На картині це представлено 8 нотними записами, як відстань від нашого світу до іншого. Кожен запис спеціально підібраний мною та, в моєму уявленню, уособлює конкретний світ. А древній скальд, що зображений по центру картини, граючи ці мелодії, породжує світову гармонію та тим самим породжує сам Всесвіт, тому на картині він також зображений прабатьком дерева роду, який ніби виходить із цього дерева і сам є його частиною. Це бог Брагі в скандинавській міфології, бог поезії, покровитель поетів, музикантів. Він син Одіна. Символ ворона є важливим символом в моїй творчості. Так, пара воронів – Хугін – думка, та Мунін – пам'ять, посланці Одіна, які збирають інформацію про події, що відбуваються у світі, та передають його волю 9 світам.